Рішення 2014 року, якщо ви мене запитаєте, чи їх треба було по-іншому приймати, я вам скажу, не було інших рішень, ніж ті, які були прийняті. Я би хотів подивитися, хай би інші нам країни показали, як вони викарабкувались з ями такої, де російські танки на території України, де мільярдні борги, де дефолт, де немає газу, де російський «Газпром» може закрутити кран в будь-яку секунду і вимагає повернення старих боргів, які ними брали. А треба, щоб було світло, треба, щоб було тепло. Ще й треба провести реформу національної поліції. Це проведено. Ще й треба збудувати українську армію. Ще й треба провести процеси дерегуляції. Ще й треба було зменшити податки, наприклад, як єдиний соціальний внесок, податок на заробітну плату у два рази менше і збалансувати пенсійний фонд. Я кажу про дуже конкретні речі. Не загалом про все. Загалом про все будуть говорити політологи. Я не політолог. Я прем'єр-міністр в кризовий стан.